Можливо, час почати спочатку. Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Бляха, я! Ви на каналі «Є кіно». Мене звати Олег, і сьогоднішній огляд – це підсумок найкращих серіалів здебільш за останні півріччя 2023 року. Якщо б ми зробили огляд класних серіалів за увесь 2023 рік, то знадобилося пробити щонайменше топ-50 або навіть більше. Сьогодні ми обрали свою ціллю – ознайомити вас з проектами різних жанрів, що досягли щонайменше 7 балів у рейтингу IMDb та звернули на себе увагу багатомільйонної глядацької аудиторії. Ми розуміємо, що багатьом українцям не до розваг через навіснілу русню, яка б'є ракетами по наших прекрасних містах, але ми повинні вміти відволікатися від цих страшних подій, знаходити сили йти вперед до перемоги, обов'язково донатити на ЗСУ та пам'ятати наше класичне вічне побажання тупим російським оркам. Дорогі українці, наш канал дуже потребує вашої безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобань. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати наш контент. Зверніть увагу, що наш канал вже дещо розповів вам про нові фільми та серіали 2023 року, готує новий матеріал про перспективні проекти 2024-го, тож заходьте, дивіться, ставте вподобайку, то обов'язково не забудьте підписатися на наш канал. Обіцяємо, буде цікаво. Наближається остання битва. Єдине, що важливо, це ваші дії. 1 вересня на Prime Video прем'єра другого сезону серіалу «Колоса часу». Нагадаємо, що це екранізація одноіменного циклу фентезі-романів американського письменника Роберта Джордана, дії яких розгортається у трьох світах – Яві, Толеран Ріоді та Сіндолі. У центрі сюжету пригодить декілька головних персонажів – Ранда Алтора, Егвейн Алвір, Періна Айбара, Найнів Алміра та Мета Коутона, навколо яких те саме «Колоса часу» плете чудернацький візерунок долі. Немала частка сюжету відведена персонажем Мерейн Сідай, її стражу Алена Мардаргарану та інтригам Ай Сідай із Білої Вежі. В другому сезоні географія пригод наших героїв значно розшириться, і вони зможуть нарешті сприйняти власну надприродну сутність. Крім цього, з'являться нові ворожі фракції, які не проти використати головних героїв у власних цілях. До правди сказати, точну екранізацію романів Роберта Джордана серіал «Колосо часу» назвати дуже важко. Всі ті, хто свого часу читав ці чудові романи, бачать великі несповпадіння оригіналу та сценарію. Однак, на нашу думку, було майже неможливо точно відтворити всі події, які скрупульозно розписані не 900 сторінках першої книги, а їх на хвилинку 12. 22 вересня на платформі Peacock виходить спін-офф до фільму «Джон Уік. Континенталь». Режисерами проекту стали знаменитий Альберт Х'юз та Шарлотта Бранстром. Серед акторів серіалу – Колін Вудл, Кеті Маград та знаменита зірка фільму «Смертельна зброя» Мел Гібсон. Дії серіалу розгортаються у Нью-Йорку 1975-го, приблизно за 40 років до основних подій фільму «Джон Уік». У центрі сюжету – готель «Континенталь» та його власник Вінстон. Розкішний готель цієї мережі розташований по усьому світу і є нейтральною територією для представників кримінального світу. Кілери знаходять там притулок та все необхідне для роботи, але на території готелю заборонено використовувати зброю. Будь-хто порушить цей закон, втрачає можливість зупинятися у єдиному безпечному для вбивць місці. Судячи з сюжету майбутнього проекту, ці правила стануть незаперечними лише після подій, які розгорнуться у серіалі «Континенталь». Брат знаменитого Вінстона Скотта вкрав щось цінне у дуже небезпечних людей, серед яких персонаж Мела Гібсона, і ця подія перетворила готель на криваве поле битв. Колін Вудл зіграє молодого Вінстона Скотта, Кеті Маград – роль судді, а Мел Гібсон – таємничого персонажа на ім'я Корн. Серіал «Континенталь. Світ Джона Уіка» складається з трьох двогодинних епізодів, і в його основі реальна історія Вінстона Скотта, власника готелі 70-х років, який зробив його притулком для кілерів. Хорор-серіал «Чакі», що заснований на франшизі дитячої гри Дона Манчіні, підкрався до своїх фанатів з великим ножем і третім сезоном. Анонс нового шоу вийшов у форматі невеликого промо-ролика, де Чакі виступає на прес-конференції. Персонаж підтвердив дату прем'єри 4 жовтня та відповів на деякі питання журналістів. Наприклад, він оголосив про повернення Дженніфер Тілі, яка грає його колишню Тіфані. За сюжетом третього сезону Чакі тепер влаштувався в Білому домі. Раніше він селився в сина президента, молодшого Уілера, і тепер використовує своє становище, щоб посіяти розбрат у вищих ешелонах американської влади. Джейк Вілер, Лексі Кросс і Девон Еванс мають намір покласти цьому кінець. Вони повинні знайти спосіб проникнути в Білий дім, перш ніж Чакі зможе здійснити свої підступні криваві наміри. Yeah.
«Білі кіт» – другий сезон – продовження американського автобіографічного вестерна про життя злочинця Білі Кіда, якого було вбито у 21 рік і який після смерті став легендою. Одні вважають його Робін Гудом Дикого Заходу, інші – безжальним вбивцем та психопатом. Творець шоу Майкл Хюрст, який зняв історичний серіал «Тюдори», дотримується першої версії та називає свого героя чутливою натурою, що став заручником певних подій. Для виконавця головної ролі актора Тома Бліта персонаж Білі став трампліном у великий світ кіно. До проекту «Білі кіт» актор отримував невеликі ролі у фільмах та серіалах. Тепер про Тома заговорили не лише шанувальники серіалу, а й режисери, які захотіли бачити хлопця у своїх проектах. До прикладу, у 2023-му Том Бліт з'явився у ролі молодого Коріолана Сноу у новій частині «Голодних ігор» балада про співочих, пташок і змій. Сюжет другого сезону, ймовірніше за все, розповість про війну в окрузі Лінкольн. Так називають кривавий конфлікт, що розгорівся між компанією Мерфі та Долан та бізнесменом-англійцем Джоном Танстелом. Білі працював ковбоєм на ранчо Танстела та мимоволі опинився в епіцентрі масштабних подій. Життя Білі Кіда було настільки яскравим і насиченим, що він понад 30 разів був об'єктом для екранізації. Гадаю, наш підозрюваний вважає себе Люпеном. А ще метод, розмах, стиль, талант. «Люпен» – французький пригодницький серіал, який став одним із найуспішніших проєктів в історії Netflix, повернувся до своїх глядачів із новим сезоном. Режисерами виступають незмінні Людовик Бернард та Луї Летеріє, а головною зіркою проєкту залишається чудовий актор Омар Сі. Нагадаємо вам, що головний герой серіалу Асан Діоп, відомий як Люпен, геніальний злодій, який завдяки своїм здібностям та таланту до перевтілення спеціалізується на складних крадіжках століття, при цьому здатний обходити будь-які охоронні системи та поліцію. Цікавий той факт, що спочатку екранізувати романи про Арсена Люпена планувалося за першим джерелом. На глядачів чекав серіал про 19 століття, де й орудував цей чарівний і харизматичний злодій. Однак у процесі роботи над сценарієм було вирішено перенести дію проекту в нинішній час. Ідея спрацювала, і перший сезон серіалу на Netflix переглянули близько 70 мільйонів людей. У третьому сезоні винахідливий Люпен втілить новий геніальний план пограбування, а могутні вороги підуть на все, щоб зупинити та знищити його. Нашому герою доведеться прийняти низку важких, небезпечних та, головне, неочікуваних рішень. Цілком можливо, що ці події стануть завершенням його пригод, і третій сезон Люпена буде останнім. Все, що сталося, стало наслідком одного моменту. Одного рішення. Ваша честь, американський ремейк ізраїльського серіалу «Суддя», який отримав своє продовження цього року. Нагадаємо, що за сюжетом непідкупний суддя Майкл Десято у виконанні Брайана Кренстона, який присвятив все життя служінню закону і має тверді моральні принципи, виявляється втягнутим у кривавий ланцюг кримінальних злочинів. Щоб врятувати свого сина-підлітка, який збиває людину і ховається з місця події, від помсти безжального глави злочинного клану Джиммі Бакстера, він плює на власні переконання і йде буквально на будь-які порушення закону. Вимушений укласти угоду з Бакстером, він зрештою втрачає сина, а опинившись у в'язниці, всіляку радість до життя. Однак долі підносить йому нові сенси, щоб жити, боротися і спробувати виправити хоча б частину із зроблених ним помилок. Не будемо спойлерити, щоб випадково не розкрити важливих деталей сюжету другого сезону і таким чином не зіпсувати вам задоволення від перегляду, і лише скажемо, що суддя потрапляє буквально між молотом і ковадлом. Він попаде під жорсткий пресінг усіх ключових учасників подій першого сезону. Буквально усіх. Від представників закону до криміналу. Здається, що хорошого вибору немає, і залишилося тільки вирішити, ким ще пожертвує головний герой, щоб урятувати себе та близьких йому людей від катастрофічних наслідків своїх рішень. Воїн, вигнанка, повстанка, джедай. 23 серпня на Disney Plus відбулася прем'єра нового серіалу зі Всесвіту Зоряні війни Асока. Проект присвячений персонажу Асокі Тано, учениці Енакена Скайуокера. Ігровий серіал став продовженням анімаційних повстанців. Асока з'явилися центральні персонажі мультсеріалу, наприклад, Гранд-Адмірал Траун, якого зіграв Ларс Мікельсен, і сирота Езра Бріджер, в ролі якого Емен Еспанді. Сюжет розгортається навколо Асоки, яка вирушить на пошуки зниклого Езри та на полювання за Адміралом Траун. Новий спін-офф, багатий нецікавий сюжет, неймовірні пригоди та харизматичних персонажів. Так, наприклад, ми познайомимося з Бейланом Сколом, колишнім лицарем-джедаєм, який пережив велику чистку джедаїв і став найманцем імперії, його ученицею Шенхаті та мандалорським приводом Сабіною Рен, яка бере участь у повстанні Нової Республіки та активно допомагає Асоки Тано у пошуках Езри Бріджер. Крім них будуть молодий Люк Скайуокер та капітан Рекс у виконанні Таймура Моррісона. Є надія, що Асока може стати гідним конкурентом серіалу «Мандалорець».
10 вересня 2023-го на телеканалі AMC відбулася прем'єра серіалу «Ходячий мерсій Деріл Діксон», створений Анджелою Канг і Скоттом Гімплом за мотивами одноіменного персонажу. Це вже п'ятий спін-офф і в цілому шостий серіал франшизи «Ходячий мерсій». Норман Рідус повторив свою роль Деріла Діксона з оригінального проекту разом з Клеманс Поезі та Адамом Нагайдесом. Спочатку серіал повинен був розповідати історію Керол Палантьє, але за технічними причинами цей персонаж був знятий зі зйомок разом з акторкою Мелісою Макбрайт, тому акцент був перенесений на Деріла. За сюжетом серіалу, Деріл Діксон переноситься через Атлантичний океан і опиняється у Франції, де виявляє, що зомбі-світ перейшов на черговий рівень божевілля. Дерілу доведеться пристосуватися до нової реальності та співпрацювати з незнайомими людьми із прогресивної релігійної групи, яку очолює тендітна Ізабель у виконанні Клеманс Поезі. Творці спін-оффу «Ходячі мерці» Деріл Діксон настільки були впевнені в успіху свого нового проекту, що ще до прем'єри продовжили його на другий сезон. 29 вересня на Amazon Prime Video старт супергеройського серіалу «Покоління V». Це спін-офф фантастичного бойовика «Хлопаки», а головні ролі виконали Джаз Синклер, Патрік Шварценеггер, Лізі Бродвей, Лондон Тор та багато інших. Дія проекту «Покоління V» розгортається у єдиному в Америці коледжі, де навчаються лише студенти із суперздібностями. Контролює навчальний заклад компанія із виробництва супергероїв «Vogue International». Охоплені гормональними бурями, молоді супери щодня перевіряють свої фізичні, моральні та сексуальні кордони та змагаються один з одним у отриманні найкращих контрактів у найбільших містах країни. «Покоління V» є побічним продуктом книги Кріпки The Boys і заснованої на сюжетній арці коміксів Віго та Гонав авторів Гарта Енніса і Деріка Робертса. Події проекту розвернуться одночасно із четвертим сезоном серіалу «Хлопаки». Завантаження третій сезон – продовження фантастичного серіалу 2020 року, який об'єднує в собі елементи комедії, мелодрами та детектива. Треба відразу відмітити, що серіал несподівано здобув гарний рейтинг від сервісу МДБ, що й дало йому змогу ще на два повноцінні продовження. До своїх ролей повернулися чудові молоді актори Робі Амел, Енді Ало та Алегра Едвардс. За сюжетом серіалу «Завантаження», у недалекому майбутньому люди винайшли спосіб завантажувати себе після смерті в особисто обраний варіант потойбіч. Після передчасної загибелі головний герой Нейтан потрапляє у власну версію раю, де зустрічає дівчину на ім'я Нора. Вони закохуються один в одного, але є одне але. Нора – дівчина не з комп'ютерного світу. Після низки досить цікавих та комедних подій, персонажі Нори та Нейтана зустрічаються у реальному світі. За сюжетом третього сезону Нейтан здобув власне тіло, але залишається великий ризик його нової передчасної смерті протягом однієї доби. Цей час потрібен Норі, Нейтану та групі опору комп'ютерним завантаженням під назвою «Лудити», щоб розкрити змову найбільших бізнесменів Америки та знайти вбивць самого Нейтана. Цей самий час одна із працівниць компанії Horizon проводить перезавантаження Нейтана, а його колишня дівчина Інгрид знову вирощує для нього нове тіло. Схоже, ще ні про що не здогадуючись, вони врятують головного героя, а на Нейтана чекає повернення до комп'ютерного світу Lakeview та нова порція надзвичайних пригод. Як воно? Завжди знати правду. «Poker Face» – десятисерійна кримінальна драма, знята на кшталт детективних серіалів 70-80-х років 20-го століття. За сюжетом серіалу, головна героїня Чарлі у виконанні Наташі Ліон живе у фургончику та розносить напої у казино, хоча давно б могла би розбагатіти. Справа в тому, що вона має незвичайний дар. Нутром чує, коли людина бреше. Саме тому Чарлі ніколи не програвала в покер, чим одного разу розлютила власника грального будинку. Той не став її вбивати, хоча цілком міг це зробити і влаштував на роботу. Тепер його син та новий власник закладу у виконанні Едріана Броуді умовляє героїню за допомогою свого таланту кинути на гроші старого приятеля, який влаштовує великі ігри у номері готелю. Однак це йде не так, як гадалося, тому що Чарлі не бажає брати в цьому участь і терміново їде з міста. Ховаючись від головорізів казино та поліції, героїня подорожує Америкою і в кожному штаті натикається на новий злочин. Головна особливість покерфейсу – той самий дар Чарлі, який перетворює її на ходячий детектор брехні. Творці не прагнуть зробити аналог «Обдури мене», тож не розкривають, як саме героїня встановлює правду. Знаковий проект для поціновувачів детективів, а особливо шанувальників знаменитого серіалу «Коломбо».
«Падіння будинку Ашерів» – американський хорор-серіал, створений режисером та сценаристом Майклом Фленаганом для платформи Netflix на основі одноіменного оповідання та інших творів знаменитого письменника Едгара Алана По. Виконавцем однієї з головних ролей, а саме Родеріка Ашера, повинен був стати Френк Ланджело, але його було відсторонено від зйомок після звинувачень у неналежній поведінці на знімальному майданчику. На його роль був затверджений Брюс Грінвуд. Решта акторського складу серіалу доволі представницька, і серед нього знайшлося місце навіть знаменитому Люку Скайуокеру Марку Хеммілу. Дія серіалу розгортається у наші дні. У центрі сюжету – історія безжальних брата та сестри Родеріка та Меделін Ашерів, власників великої фармацевтичної компанії. Життя багатої родини йшло своєю чергою, та раптом спадкоємці династії Ашерів починають помирати від рук загадкової жінки, що пов'язана з деякими таємницями минулого сімейства Ашерів. Враховуючи те, що до Алана По в Америці ставляться з великою повагою і навіть благоговінням, ми маємо велику надію, що нова адаптація його творів виявиться вдалою. Я маю спитати, ти тепер таким будеш завжди? «Терапія» – десятисерійна комедійна драма про психотерапевта Джиммі Лерда, який змушений одночасно боротися з важкою депресією за загиблою дружиною та з заскоками своїх пацієнтів. Якщо ви думаєте, що на вас чекає нудна історія крутого професіонала, то дуже сильно помиляєтесь. От уже рік, як головний герой топить своє горе в алкоголі та безладних сексуальних зв'язках. Такий лікар – сам 100% клієнт для будь-якого мозкоправа, але у Лерда, як не дивно, досі є власна лікарська практика і постійні пацієнти. Ви що, позіхаєте? Одного дня, вислухаючи довгий нудний бубніж клієнтів, які знову і знову ходять по колу, скаржачись на ті самі проблеми, Джиммі розуміє, що його все дістало. Жорстке похмілля відкриває в ньому потяг до нових новаторських методів, і замість чергових фраз він починає говорити своїм пацієнтам те, що насправді про них думає. Відкинувши у бік усю свою багаторічну професійну підготовку та лікарський досвід спілкування з людьми, він виявляє, що йому стало набагато краще, а його різкі коментарі реально міняють життя його підопічних. Радикальна зміна підходу дивним чином кардинально змінює не тільки їх, а й головного героя, а також усіх тих, з ким він контактує. «Позолочене століття» – другий сезон – продовження історичної драми від каналу HBO та режисера і сценариста Джуліана Фелоуза. Саме завдяки йому було створено знаменитий серіал «Аббатство Даунтон». Фелоуз неоднократно наголошував на тому, що мріє поставити нове шоу про епоху, прозвану «Позолоченим століттям». За словами постановника, це його найулюбленший час, коли в США відбувався переділ звичного способу життя. У центрі історії юна дівчина Меріан Брук, яка нещодавно стала сиротою і залишилася без засобів до існування. Вона змушена переїхати із сільської Пенсільванії до Нью-Йорка до двох своїх багатих тіток. І якщо одна з них, Ада, рада приїзду племінниці, то друга, світська львиця Агнес Ван Райен, зовсім не в захваті від необхідності піклуватися про племінницю. Слідом за Меріан до міста приїжджає Том Рейкс, молодий адвокат її покійного батька, закоханий у дівчину. На шляху до Нью-Йорка Меріан знайомиться з Пегі Скотт, молодою амбітною афроамериканкою, яка мріє стати письменницею, але на шляху до мети їй доведеться подолати багато перешкод. По сусідству з Агнес Ван Райен – селеста сімейства Расселів. Джордж Рассел розбагатів на залізниці, а його дружина Берта сповнена рішучості стати повноправним членом вищого світу Нью-Йорка. Проте не всі аристократи сприймають новоявлених багатіїв. У нових серіях Джордж і Берта Рассел, які вибрали місце у вищому світі, зіткнуться з новими випробуваннями. Син Агнес Оскар продовжить залицятися до Гледіс Рассел, проте шлюб для нього – лише спосіб приховати свою гомосексуальність. Пегі продовжить пошуки своєї дитини, а Меріан Брук доведеться оговтатися після розриву з Томом Рейкс. До того ж, вона все більше зближується з Ларі Расселом. Американська історія жахів – телесеріал-антологія, де кожний наступний сезон задуманий як самостійний міні-серіал із різними персонажами та локаціями, а також із власною сюжетною лінією. У 12-му сезоні представлена нова частина антології, що англійською звучить як «delicate», а перекладається як «ніжність». На відміну від попередніх сезонів, які були зняті за оригінальними сценаріями, цей частково заснований на романі «Даніель Валентайн» «Ніжний стан». Історія описується як таємничий трилер про жінку, яка з'ясовує, що хтось заважає їй завагітніти. «Ніжний стан» критики порівнюють з культовим романом жахів «Дитина Розмарі», але з феміністичною складовою. Вишенькою на торті стало те, що в новому сезоні знялася британська супермодель і акторка Кара Делевінь, а також світська левиця, підприємниця та зірка реаліті-шоу Кім Кардаш'ян. Те, що ми робимо, це гра в богів. Ми
героїнами і є. Другий сезон фантастичного серіалу «Локі», одного із найкращих проєктів зі всесвіту Марвел, вийшов на Disney Plus і складається із 6 епізодів. Варіація «Локі», роль якого виконує Том Хіддлстон, що з'явилася після подій фільму «Месник і фінал», продовжує подорожувати у часі та просторі в кампанії агента Мьобіуса у виконанні Оуна Уілсона. Джонатан Мейджорс повернувся до ролі Канга Завойовника, а одного із колоритних персонажів нового сезону зіграв актор Кехі Юкуан, що здобув Оскара за роль у фільмі «Все завжди і водночас». До речі, хто не впізнав, то це ж той самий маленький помічник із перших частин знаменитої франшизи про Індіану Джонса. Новий сезон серіалу «Локі» починається після шокуючого фіналу першого сезону, коли Локі виявляється втягнутим у битву за існування організації управління часовими змінами. Локі знову співпрацює з цією структурою, незважаючи на те, що агент Мьобіус його не пам'ятає, а знайомий всесвіт летить до гори дригом. Разом із Мьобіусом, мисливцем Б-15 і командою нових героїв, Локі подорожує по все більш небезпечному мультивсесвіту у пошуках жіночої версії бога обману Сільвії, судді Ренслеєр, міс Хвилинки та просто нових пригод на свою п'яту точку. Він має врятувати знайомий всесвіт та зберегти право на свободу волі та особистого вибору. Let's begin, shall we? Уроки хімії – новий серіал від режисерки Сари Адіни Сміт, котра полюбляє жанр драми та частенько займається екранізацією чудових книжок. Наприклад, вона перенесла на екран роман Джона Гріна «Пошуках Аляски» та книжку Артура Смола «Яскраві палаючі зірки», що став основою для її фільму «Райські птиці». Ось цього разу її новий проект знято за одноіменним дебютним романом Бонні Гармус. Головною зіркою серіалу стала популярна акторка Брі Ларсон. За сюжетом серіалу «Уроки хімії», у 50-х роках минулого століття мрія однієї жінки стати вченою стикається з громадською думкою, згідно якої місце жінок лише у домашній сфері, а точніше на кухні. Втративши роботу і опинившись у положенні матері-одиначки, головна героїня Елізабет Зот погоджується на роботу у телевізійному кулінарному шоу та має намір навчити націю обділених увагою домогосподарок не лише рецептам. Так вона знаходить свій власний шлях до бажаної науки. Чим ти такий особливий? Я Монкі Ді Луфі. І я буду королем піратів. Серіал «One Piece», старт якого відбудеться на Netflix 1 вересня, адаптація самої розкрученої манги у світі, чий тираж можна порівняти з книгами про Гаррі Поттера. У центрі історії хлопець на ім'я Манкі Луфі, який мріє стати королем піратів, збирає різношорсту команду та вирушає на пошуки загадкового скарбу. Творцям серіалу довелося довго шукати продюсерів, які погодилися б на екранізацію манги, але результат того вартував. За чутками, бюджет одного епізоду становить 18 мільйонів доларів, більш ніж у «Гри престолів» та «Мандалорця». Попередні спроби Netflix перенести мангу на екрани, до приміру «Зошит смерті» та «Ковбой Бібоп», не отримали визнання критиків і глядачів. Можливо, тому автор манги «One Piece» Еїтіро Ода заздалегідь закликав фанатів просто отримувати задоволення від перегляду та не загострювати увагу на відмінностях між серіалом та оригінальним твором. «Босх. Спадщина» – спін-офф успішного серіалу «Босх», що розповідав про будні норовливого детектива поліції Лос-Анджелеса Гаррі Босха. У нових епізодах Гаррі пішов на пенсію та займається розкриттям заплутаних справ як приватний детектив. Серед його нових інтересів – пошук можливого спадкоємця для вмираючого мільярдера Вітні Венса та збір доказів проти корумпованого бізнесмена Карла Роджерса, що співпрацює з російською мафією. В цій нелегкій справі йому допомагають адвокат Хані Чендлер та дочка Меді, яка тільки-но починає працювати у патрульній поліції. В основі першого сезону лежить книга Майкла Коннелі «Інша сторона прощання». За сюжетом другого сезону серіалу «Босс. Спадщина», головний персонаж Гаррі Босс, в ролі якого незмінний Тітус Велівер, продовжить співпрацю зі своєю подругою та адвокатом Хані Чендлер, роль якої виконує чудова акторка Мімі Роджерс. Разом з нею він займеться розслідуваннями старих і нових справ. Та головною сюжетною лінією буде пошук його дочки Меді, яку в кінці першого сезону викрав таємничий серійний гвалтівник. Можливо тільки здогадуватися, що зробить з цим покидьком розлючений батько Гаррі Босс, коли нарешті зможе знайти його. А він знайде, якщо навіть заради цього знадобиться дійти до самого пекла. Якщо надії для світу немає, нащо жити далі? «Останнє з нас» – американський фантастичний телесеріал каналу HBO, заснований на комп'ютерній грі 2013 року «The Last of Us», розроблений компанією Naughty Dog. Проект розповідає історію контрабандиста Джоела, в ролі якого знаменитий мандалорець Педро Паскаль, який супроводжує дівчинку-підлітка Еллі, роль виконує Белла Рамзі, через постапокаліптичну Америку.
Навколо повна розруха, і країну роздирають на частини мародери, урядові солдати та місцевий аналіз зомбі, монстри-щілкуни, жертви вбивчого вірусу кордицепсу. Це перший серіал HBO, що базується на відеогрі. За шоу відповідають сценарист знаменитого Чорнобиля Крейг Мейсон та гейм-дизайнер оригінальної відеогри Ніл Дракман. Проект отримав визнання з боку критиків, які високо оцінили акторську гру, сценарій, роботу художників-постановників та музику. Повірте, що всі похвали заслужені на 100%. І хоча деякі епізоди серіалу зазнали жорсткого хейтингу з боку гомофобів усього світу за сцени одностатевого кохання, на загальний рейтинг серіалу це вплинуло не дуже. Багато хто назвав його найкращою телевізійною адаптацією відеогри. Більш того, у січні 2023 року телесеріал був офіційно продовжено на другий сезон. Тому неодмінно дивимося першу частину і з нетерпінням чекаємо на продовження. Привіт усім, я Отіс Мілберн. Я проводжу багато часу, думаючи про секс. 21 вересня на Netflix відбудеться старт четвертого сезону серіалу «Сексуальна освіта». До своїх ролей повернулися Ейза Баттерфілд, Емма Макі, Джиліан Андерсон, Шуті Гатва та багато інших улюблених акторів і персонажів. Хочемо нагадати для тих, хто ще не дивився цей чудовий проект, що дії серіалу розгортаються навколо головного героя Отіса Мілберна. Він був сиренозливим і нетовариським підлітком, який живе зі своєю мамою секс-терапевтом. Якось він знаходить спільну мову зі своєю однокласницею, дотепною поганою дівчинкою Мейв, і відкриває власну практику, за допомогою якої намагається вирішувати дивні сексуальні проблеми учнів школи Мурдейла. Що з того вийшло, ви можете оцінити самі, подивившись три перших сезони цього серіалу на сервісі Netflix. Не дивлячись на прекрасні відгуки телеспільноти і високі рейтинги, четвертий сезон «Сексуальної освіти» буде останнім. Як не шкода, та, мабуть, творці серіалу і головний герой Отіс Мілберн навчили наших підлітків всьому, чому змогли.